Еліна Світоліна витримала натиск 16-річної американки та пробилася до третього кола Australian Open. Мюнхенська Баварія втратила одного з лідерів перед фіналом клубного чемпіонату світу. Олексій Лень видав хороший матч проти своєї колишньої команди. Чудову гру. За матч Світоліна реалізувала 2 із 3 брейкпоінтів, при цьому не віддавши жодного гейму на власній подачі. Також ми обидві відіграли чудово. Цей матч пройшов на високому рівні. У мене були невеликі шанси зробити брейк. Це мені вдалося. Тому я щаслива. Якщо описати нашу гру одним словом, то це слово енергія. Енергія від глядачів. Проводити матч, коли на стадіоні так багато вболівальників, завжди приємно. Це фантастичні емоції. Став нефірмовий форхенд Рафи, а відомий усім жест неповаги. Під час другого сету одна з глядачок почала показувати іспанцю середній палець та викрикувати не пала, все ж пішла. Томас Мюллер не допоможе Баварії у фіналі клубного чемпіонату світу. Лідер мюнхенців здав позитивний тест на коронавірус. 31-річний німець є важливою ланкою у побудові команди Ганса Дітера Фліка. У поточній кампанії хавбек провів за Баварію 31 матч в усіх турнірах, забив 13 м'ячів та віддав 14 результативних передач. Це вже третій випадок занедужання на ковід у складі червоних за останній час. Раніше позитивні тести здали Хаві Мартінес та Леон Горецька. Вже сьогодні мюнхенці можуть стати найсильнішою командою на планеті та завершити поєрішний сезон 6-м титулом. Але для цього червоним потрібно здолати мексиканський «Тігрес». У баскетбольній суперлізі України триває другий день київського баблу. У першому матчі ігрового дня харківські «Соколи» зазнали другої поспіль нищівної поразки. Цього разу молодіжний склад пернатих проекзаменував будівельник. Вже за першу половину гри кияни заручилися 34-очковим гандикапом. Та після відпочинку підопічні Ігор Самігліндєкса обертів не збавили і продовжили трощити суперників. За гру столичні реалізували аж 19 триочкових проти 4 у харків'ян. У підсумку кияни тріумфували 112-45. Найрезультативнішим гравцем матчу став Андрій Кожем'якін. В його активі 26 очок. В іншій грі черкаські мавпи декласували «Київбаскет» 79-56. Путівку на Євробаскет вони вже завоювали, але завдання перемагати ніхто не скасовував. Чоловіча збірна України з баскетболу розпочинає підготовку до 2 заключних домашніх ігор кваліфікації Чемпіонату Європи 2022. Підопічні Айнерса Багацькіса зустрінуться з чинними чемпіонами континенту – словенцями, а також з Угорщиною. Через пандемію коронавірусу всі матчі пройдуть у форматі баблу, який організують у столичному палаці спорту. Про нюанси ігор за зачиненими дверима розповів на нападник синьо-жовтих В'ячеслав Бобров. Звісно, все обрабатывается перед тренировкой, после каждой команды обрабатываются и мячи, и зал. Обязательно это был спрей, аэрозоли. Поэтому, в принципе, все меры безопасности проходят. Естественно, все команды должны приехать с негативными тестами в Украину. После этого они сдают еще один негативный тест здесь, чтобы, не дай бог, не распространить. Втім, є велика ймовірність, що синьо-жовті гратимуть за підтримки вболівальників. За словами президента Федерації баскетболу України Михайла Бродського, 15 лютого уряд країни має ухвалити рішення щодо заповнення арен глядачами до 50%. На жаль, по сьогоднішній день ще немає у нас глядачів на трибунах. Хотілося б, щоб вони прийшли подивилися. І те, що я мав останню розмову з урядом, що вони все ж таки мають наміри 15 лютого прийняти рішення, що не тільки на концерти будуть допускати 50%, а й на спорт теж. Наразі синьо-жовті посідають другу сходинку у групі F, поступаючись лідерам, словенцям усього одним очком. На прес-конференції, присвяченій заключним поєдинкам відбору, головний тренер збірної України Айнерс Багацькіс оголосив розширений склад команди. До списку увійшли 17 гравців та безпосередньо до ігор готуватимуться 14 з них. Как я уже говорил, прикоснулись к дебютантам, как вы видите, есть Вайнолович, есть Коренюк, есть Скапинцев, у которых, возможно, будет дебют. Мы хотим на это окно, на этот бабл
пригласить 15 игроков. Там я уже вижу двух игроков, которых не будут. Телеканал «Експорт» у прямому ефірі покаже обидва матчі за участі збірної України. Із лідером квартету Словенією зіграємо 20 лютого. Гра розпочнеться о 15:55. Натомість матч із Угорщиною відбудеться 22 числа. Старт поєдинку о 18:55. Тож не пропустіть. За океаном у NBA Олексій Лень провів черговий хороший поєдинок, але його Вашингтон від поразки це не врятувало. У матчі регулярного чемпіонату Wizards приймали Торонто. Український центровий вийшов на майданчик у стартовій п'ятірці та відіграв 21 хвилину. За цей час Лень набрав 11 очок та зробив 5 підбирань. Таким чином Олексій став п'ятим за результативністю у своїй команді і єдиним, у кого плюсовий коефіцієнт корисності. Вашингтон ж розгромно поступився 137-115. Wizards посідають передостанню 14-ту сходинку східної конференції. Raptors тут п'ятий. А ось у НХЛ Нью-Йорк Рейнджер зазнав другої поразки поспіль. Представники Великого Яблука у рідних стінах приймали Бостон. Саме господарі змінили нулі на табло. На 14-й хвилині гри відзначився Жульєн Готьє. У другому періоді рейнджери помилилися і пропустили у більшості. А на початку третього ігрового відрізку вже Брюїнс повели у рахунку. Господарі встигли поновити паритет та перевести гру в овертайм. Але в додатковий час сильнішим був все ж Бостон, з витягу якому приніс Бред Маршан. Тож 3-1. Брюїнс продовжують очолювати східний дивізіон. Рейнджери шості.